новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Розпочалась вступна кампанія в університет третього віку. Прийом документів та навчання проводиться у Хмельницькому територіальному центрі соціального обслуговування за адресою Перемоги 7А. Відвідати заняття можуть жінки віком від 55 років та чоловіки від 60. Бажаючи навчатись в університеті, мають проживати у Хмельницькому. Документи для вступу – письмова заява абітурієнта, копія паспорта та копія пенсійного посвідчення. Про це нам розповіла координатор університету Марина Куриляк. За її словами, на сьогоднішній день зареєстрували близько 300 вступних заяв. Навчальний рік починається, як і у всіх університетах, з вересня місяця. Але доки ми сформуємо розклад та наберемо групи, група має нараховувати 15 осіб, тоді запускається це навчання. А зараз набрано до 300 заяв, тому щодня нові люди приходять, пишуть, долучаються. Обрати можна два напрямки за своїм вибором. Тут дуже цікаво. І саме головне, що тут є спілкування. Люди наближаються до соціуму, обмінюються досвідом. Також вони отримують нові знання, новий досвід. Наші заняття проводяться як і теоретичного характеру, так і практичного. І дані знання можна застосовувати щодня. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбудеться у Кам'янці-Подільському. Триватиме фест з 11 до 15 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів зі 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих режисерів з України. Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто неба», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів, панельні дискусії. Із цікавинок, які в нас буде цього року, це ніч фільмів жахів «Старій фортеці» п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться «Червона доріжка», виступ музичних гуртів та покази кращих фільмів жахів України та з-за кордону. В нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Сьогодні з 9 до 15 години у зв'язку з виконанням планових робіт на вулиці Курчатова, 95, буде обмежено водопостачання житлових будинків. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання не буде на вулицях Курчатова, П'яскорського, Деповський, Кооперативній, Міцкевича, Торф'яній, на провулках Курчатова, П'яскорського, Городньому, Північному та Дальньому. Всеукраїнський фестиваль-конкурс гумору та народної і авторської жартівливої пісні «Лісапетфест-2019» вперше відбудеться на Хмельниччині. Про це повідомив концертний директор гурту «Лісапетний батальйон» Сергій Фаліон. За його словами, відбуватиметься фестиваль-конкурс у селі П'ятничани Шамаровецького району. 18 серпня відбудеться перший фестиваль жартівливої та авторської пісні «Лісапетфест». На цей фестиваль ми запрошуємо різноманітні, звичайні, прості аматорські народні колективи з усієї України, з різних сіл. Потішечки якось поляризувати оцю народну пісню, жартівливу пісню, авторську серед звичайних людей, серед села. Сільський, скажімо, такий жанр трохи просунути, подивитися, можливо, відкрити якісь нові імена, нових авторів, нових виконавців, нові народні гурти, які собі по селах, знаєте, там за мішок гречки співають, ніхто про них не знає. Перший день це буде конкурс. Він буде весь день іти, тому що дуже багато гуртів зареєструвалося. Буде конкурс серед цих гуртів, вони виконують два твори, обов'язкова умова. Один з творів, якийсь ремейк на «Лісапетний батальйон». За його словами, другого дня на відвідувачів фесту чекає караоке на Майдані та гала-концерт. А друга пісня – це або авторська, або народна, гумористичного плану, характеру пісня. В журі буде Ігор Кондратюк, власна Наталя Фаліон, засновниця цього фестивалю, Микола Янченко, народний артист,
Оксана Пекун буде також. Ну і Нікола Петраш. На другий день буде караоке на Майдані з Ігорем Кондратюком. Десь півтори години. І з 18-ї години почнеться гала-концерт, на який ми запросили наших друзів, відомих українських артистів, таких як Тетяна Піскарьова, Петя Чорний, гурт «Фрістайл», гурт «Тріода», шоу дует баяністів «Віва». Фестиваль «Сяйво дитинства» цього року відбудеться у рамках фестивалю «Республіка». Про це нам повідомив організатор фестивалю та голова Хмельницької громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Він додає, мета фестивалю «Сяйво дитинства» – привернути увагу громадськості до проблем людей з інвалідністю. Фестиваль «Республіка» цього року, як і минулого, буде прийматися проблемою людей з інвалідністю, зробити так, щоб фестиваль був доступним для них. І якщо минулого року ми просто робили для них пандуси, робили довезення, привозили біотуалети спеціалізовані, то цього року ми пішли далі і робимо таку колаборацію з фестивалем «Сяйво дитинства». І в нас будуть на фестивалі виступати люди, підлітки, молодь з інвалідністю. Один день будемо на соціальний, якраз ми проводимо цей дитячий фестиваль. Заявочки можна подавати всім бажаючим, як діткам молодшого віку, так і старшій молоді. Всеукраїнський фестиваль творчості діток з особливими освітніми потребами було започатковано 2013 року. Цього року ми проводимо його вп'яте. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 8:30. Побачимось!